Цей чувак тримає вдома 300 штук. Він сліпий? Це буде легко. Усе нормально? Виробився сплячий красень. Працюємо. Цей будинок приховує таємницю. Що за фігня? Її побачить не кожен. Від режисера Феде Альвареса і продюсера Сема Реймі. Валимо звідси, щось тут нечисто. Боже, прошу. Боже, Бога немає. Не дихай. З 6 жовтня у кіно.